85% людей у світі не отримують задоволення від своєї роботи, кажуть соціологи. Дедалі частіше люди змінюють свою спеціалізацію, іноді по кілька разів. Опанувати новий фах ніколи не пізно, переконують спеціалісти. Прибутковою діяльністю може стати навіть захоплення. Тож історії тих, хто перетворив улюблену справу на роботу своєї мрії, у сюжеті Наталі Ткачук. Постійно задивляєтесь на годинник і з нетерпінням чекаєте на закінчення робочого дня, а вранці не бажаєте йти на роботу – це може бути першим дзвінком про те, що ви не на своєму місці і варто змінювати фах або принаймні місце роботи. Анастасія – менеджерка за фахом. 3 роки дівчина працювала маркетологиною в IT-компанії. Зауважила, що за деякий час вона втратила колишній запал. Їй стало нудно. Проте звільнятися дівчина не поспішала. Спочатку я не знала, а куди піти, якщо піти. Були гроші, була якась стабільність, було все так, як я могла передбачити, що буде завтра, що буде через місяць, все було дуже стабільно, і мені у цьому плані було комфортно, і тому я не наважувалась. З невизначеністю щодо роботи стикаються не лише школярі, які тільки обирають професію, а й люди зі стажем. Це один з найчастіших запитів з профорієнтації. Я хочу зрозуміти, чого я хочу. Є багато професійних тестувань з профорієнтації, як і для дорослих, так і для підлітків. Дуже раджу, коли ви шукаєте тестування, дивитись, чи сертифіковано воно в Україні. Чи є рекомендація до застосування цього тесту у школах або для дорослих дітей? І не рекомендую проходити безкоштовні тести в інтернеті. На курсах з профорієнтації фахівці допомагають людям обрати напрямок їхньої діяльності. За порадою можна також звернутися до спеціаліста з профорієнтації або психолога. Анна каже, іноді думки про зміну професії у людей з'являються через банальну втому. Тож перед тим, як зважитися на кардинальний крок, варто відпочити. Після того, як ви розумієте, що ви в гарному емоційному стані, ви в гарному фізичному стані, треба подумати про своє майбутнє через 3 роки, через 2 роки, через 5 років. Чи бачите ви своє майбутнє там? Чи хочеться вивчати щось нове в професії? Чи хочеться розвиватись? Якщо ви зрозуміли, що вичерпали себе у своїй професії, то обираючи новий напрямок реалізації, слід чітко розуміти, що вам подобається. Це може бути навіть хобі. Квіти мені подобались завжди. Я дуже любила квіти, я завжди їх приносила додому, я щось вирощувала у себе. Але якось так кардинально змінити професію, я навіть не могла подумати про це. Анастасія після курсів з флористики влаштувалася на роботу до маленької квіткарні. Створювати букети та квіткові композиції – саме те, що їй потрібно, зрозуміла дівчина. Тож захоплення Анастасії стало її професією. Я пам'ятаю, що після 8 березня, десь 9 березня, я прокидаюсь, і мої руки, вони такі опухші, і так болять, я ніколи в житті того не забуду. Але саме зараз я займаюся тим, що хочу, і я дуже тому радію. Навіть втома від улюбленого заняття буває приємною, каже Карина. За освітою вона викладачка музики. Кілька років працювала музичною керівницею у дитсадку. Та створювати прикраси з квітів набагато приємніше, каже дівчина. Коли я сідаю за створення прикрас, у мене просто втрачається облік оцей часу. Я можу 16 годин просидіти, просто не вставаючи з місця. Я постійно в цьому нон-стопі роботи. У мене прямо як запой, знаєте. Знайомі й друзі не сприймали всерйоз захоплення жінки. Проте це не зупинило її. У будні Карина ходила на роботу, а на вихідних продавала свої прикраси на ярмарку. Я побачила, що мої каси на ярмарці більші, ніж за 5 днів на роботі. І я така, а якщо я буду більше цьому приділяти часу, то, можливо, це буде ще кращий результат. І от я ризикнула. І ще жодного разу я не пошкодувала, що займаюся прикрасами. Це зараз Карина з усмішкою на обличчі розповідає про свої прикраси. Та були часи, коли вона в кишені мала всього 200 гривень. Та вона не складала рук. А реалізуватися допомогла їй мрія. Сьогодні квіткові прикраси Карини розлітаються по всьому світу. Вони, мабуть, більше побували будь-де, чим я. Наприклад, ось завтра я буду відправляти в Канаду посилочку. На минулому тижні я відправляла в Грецію. Часто мене купують на подарунки в Америку.
Любов до своєї справи – запорука успіху у професії, каже дівчина. А реалізація в професії – важлива передумова успіху в житті. Наталія Ткачук, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».